Так, ну і ми продовжуємо цю гарячу тему автівок на єврономерах. І у нас вже є гість у студії. Це Олександр Чернявський, співзасновник громадянської організації «Авто Євросила». Доброго ранку, доброго дякую, ранку, що прийшли до нас. Доброго ранку. Ну що, давайте поговоримо про розмитнення. Ви відстоювали закон 3704. І вам виходить так, що вас влада почула. Але, ну, теж так собі, тому що почула вона вас на автівки, які приїхали в Україну до кінця 2020 року. Так, що буде далі, на вашу думку? Ну, по-перше, хочеться сказати, що ми відстоюємо права кожного українця, а не тих, хто там заїхали до якогось числа. І безпосередньо наші вимоги були дуже прості. Це зробити справедливі умови розмитнення для кожного українця. Чому вони зараз несправедливі? Тому що, якщо людина хоче купити, там, наприклад, Мазераті за 100 тисяч доларів, вона заплатить 30% розмитнення. Якщо людина хоче купити Volkswagen Passat 2002 року за 1000 доларів, то вона заплатить 3 тисячі доларів податків, тобто 300%. Це все відбувається через одну таку складову формулу розмитнення, яка називається акциз. Якщо ми прибираємо цей акциз, то в нас, як для будь-якого товару в Україні, залишається ПДВ, мита, і це все дорівнює 30%. От все, що ми просили зробити, це просто прибрати цей акциз, і 3704 за такий от законопроект, такі там кричущі там назви, а все криється в цьому акцизі. Його просто прибрати і зникне причина, чому з'явилися автомобілі на єврономерах, чому от вся ця катавасія произошла. Коли приберуть акциз, тоді буде всього ПДВ, мита на будь-який автомобіль. І це приблизно 30%. Ну, в принципі, це виходить досить таки логічно, в залежності, ну, і незважаючи на вартість автомобіля. Тобто фіксовані 30%. Так устроєно в усій Європі, в Сполучених Штатах, ну, по всьому світу. Є товари, на будь-який товар є там ПДВ, мита. Ну, звичайно, що є там виключення там в різних странах, країнах, але сама суть справедливості в тому, що от коли я завожу там, наприклад, собі там хочу купити мобільний телефон, да? От я сплачу ПДВ, мита. Якщо я хочу там стиральну машину, ПДВ, мита. Тут же в автомобілях ПДВ, мита, акциз. Ага. І цей акциз лише от такий от великий, 300%, лише на самі доступні дешеві автомобілі. Якщо ж ти при цьому хочеш купити Мазераті, Бентлі, Роллс-Ройс, ти платиш 30%, тобто там акциз майже ноль. А в дешевих автомобілях акциз, ну, майже 300%. А за що чого так? За що об'єму двигуна, марки автомобіля і року випуску? Чи в складову входять об'єм двигуна, рік випуску. Це все було створено спеціально автоолігархічними структурами, які прагнули, щоб українці купляли тільки ті автомобілі, які завозять вони. Вони зробили все, щоб обрізати можливість людям купляти автомобілі доступно. Тому що, ну, на цьому ж вони не заробляють. Вони заробляють на тих автомобілях, які вони провозять через автосалони, маючи там якісь ексклюзивні умови, випускаючи Ланоси по 20 років, які не змінювалися, там трошки форма фар може змінилася, і вони дорожчі навіть, ніж у деяких наших сусідів, куди ми експортуємо ці Ланоси. Отже, це прямий лобізм окремих структур фінансово-промислових, які таким чином повибивали можливість у людей купувати автомобілі доступно. От і вся історія. Але, пане Олександре, все ж таки депутати в якомусь ступені пішли на зустріч, так? Ухвалили ці законопроекти, говорять, що ось у другому читанні, можливо, внесуть правки, щоб він був, цей закон, поширювався на усіх, не лише ті, хто завіз до кінця минулого року. На вашу думку, це дійсно буде позитивний і далі розвиток цього ринку? Розвиток цього ринку буде позитивним тоді, коли люди продовжують боротися за от саме те, що кажуть політики. Тому що політики представляють певні теж фінансово-промислові групи, які спонсорували те, що вони попали до Верховної Ради. Ми, люди, ну, народ України, у нас є свої інтереси, у фінансово-промислових груп є свої інтереси. Отже, тут питання просте. Якщо ми боремося,
Тоді ми маємо, от, наприклад, як зараз поступки у вигляді там 46-43. Це не кінцева мета, яку ми просили, але це ще одна поступка. Так. До цього в 18-му році була поступка, прибрали заборону завозити автомобілі взагалі, які старше 2010 року. Не можна було. Скільки там розказували, що буде екологічна у нас катастрофа в Україні, що от все там зараз от, там дозволять. У нас що, екологічна катастрофа произошла? Ні, це просто чергове окозамилювання для того, щоб використовувати якісь теми або ДТП, або екологію, або там відсутність розвитку вітчизняного машинобудування. Це ж от, тобто, який основний інтерес Автоєвросили, от вашої громадської організації? Ми, коли створювали нашу громадську організацію, ми написали два принципи, яких ми хотіли досягнути на початку створення організації. Це перше, це прибирати обмеження у вигляді Євро-5, коли неможливо завести, купити автомобіль старше 2010 року. Це ми спромоглися ще в 2018 році. Друге, це прибрати акциз, щоб було справедливо як для дешевого автомобіля 30%, так і для дорогого. Про цей, власне, акциз, що ви говорили. Так, так? Що коли так. завозиться Бентлі і сплачується там сума якась мінімальна. Нульовий акциз, так, а Пасат, який приїжджає. Скажіть, якщо зараз, наприклад, не підтримують у другому читанні цей закон так, як ви того просили, ви будете ще влаштовувати мітинги під Верховною Радою? Будете виходити? Дивіться, у нас зберігається наша ціль – це прибрати акциз. Ми будемо робити різні події, різні заходи для того, щоб врешті-решт прибрати акциз. Більш того, якщо ще там декілька років назад там депутати ще минулого скликання казали, що от нельзя прибрати, це там катастрофа, екологія і так далі, то зараз вже ці депутати кажуть, обов'язково треба прибрати, але через 5 років, там, чи через рік, там, чи через 2 роки, вже риторика змінилася. Вони розуміють, що ну, вже немає будь-яких аргументів зберігати цю ну, корупційну систему, коли у цей акциз робить 300%. Людина, там, заробляючи, там, будучи поліцейським чи військовослужбовцем, вона там скільки? 8 тисяч гривень там заробляє. І при цьому вона має купувати за 10 тисяч доларів. Да, от. Пане Олександр, я знаєте, про що хотів запитати? Дивіться, у нас зараз ось цей закон, машини, які потрапили на територію України до кінця 2020 року. Ми можемо казати, що буде певна хвиля спекуляцій, тому що машини ж можна розмитнити зараз дуже дешево і потім уже за завищеними цінами їх продавати. Чи будуть на цьому спекулювати? Ви знаєте, дуже сумніваюся в цьому. По-перше, я думаю, що будуть ще правки до законопроекту, і це питання теж буде врегульовано. Я думаю, що вони просто зроблять так, що буде закон вступить в силу у ця дата, яку зараз, да, вона назначена там 31 грудня 2020 року, вона просто буде перенесена до вступу дії закону. От я думаю, що, скоріше за все, це так буде. А якщо навіть так і не зроблять, то не буде тут особливих спекуляцій, тому що нема почви для спекуляцій особливих. А от автівки, які кидають також, ми знаємо випадки, на кордонах, так, на євро-номерах. Ось що з цими автівками робити? Ну, так взагалі, от, хто відповідальність несе? От якраз зміна законодавства, оці кроки, вони і направлені на те, щоб вирішити ці питання. Кидали автівки в 18-му році, тому що люди не могли заїхати, тому що з них вимагали 300% від вартості автомобіля. Ну, людина купила за 500 євро, а з неї вимагають тільки податків 4 тисячі сплатити. Ну, це заробітчанин, який їхав, ну, просто він працює, ну, і хотів заїхати. Дешевше тому що, вже покинути. Да, дешевше покинути, потім повернутися, можливо, її забрати, коли він буде вертатися знову на заробітки. Ну, то таке, така ситуація. Це не продумана лобійська політика з боку певних олігархічних структур, їм плювати на звичайних людей, їм їх цікавить тільки власні Пане доходи. Олександр, дивіться, коли відбуваються ДТП з учасниками машини, які на євро-номерах, їх просто кидають, і, як я розумію, їх потім дуже важко відслідкувати. Дивіться, це такий розповсюджений міф, який вкладається також через певних говорящих голов від цих олігархічних груп. Будь-який автомобіль, який заїжджає на територію України, його завозить хтось.
У поліції є безліч інструментів для того, щоб знайти людину. Тому що я вам приведу аналогію. Наприклад, людина на українських номерах когось там збила чи потрапила в аварію, наприклад, там на «Жигулях» чи на «Москвичі». Взяла, утекла. Поліція починає розшукувати людину. Виясняється, що вона на якомусь дідусі, якого, можливо, вже немає навіть в живих. І от вам євробляха на українських номерах. Чи можна знайти таку людину, розшукати, яка створила ДТП? Ну, напевно, можна. Що можна по камерам, там, або свідки, або ще хтось. Я єдине просто, що хочу з вами трішки не погодитись, що це міф, тому що були дійсно резонансні справи, на жаль, так, у яких водії були на автомобілях з єврономерами, вони їх просто залишали, і виходило так, що залишалися без... Я з вами погоджуюсь, що є люди, які залишають автомобілі на єврономерах, на українських номерах. Є безліч моментів, я тільки що навів, як можна і на українських номерах скористатися точно такою ж ситуацією. Все залежить від водія, а не від автомобіля чи від його номера. Якщо... Але ж так, так. Да. Але ж, пане Олександре, наскільки я розумію, якщо дійсно буде спрощене і набагато дешевше розмитнення, буде набагато більше охочих розмитнити автівку і їздити законно на ній, так? Звичайно. Пересуватися територією України. Тут теж є позитиви плюс, що дійсно Звичайно. З ціні вдасться так. вивести, ну як от нам вже наводили цифри, 500 тисяч автівок на єврономерах перебувають в Україні. Звичайно. Це колосальна цифра. Звичайно. І це поповнення бюджету. Ми також проти єврономерів. Ми також хочемо закінчити цю історію. Ми хочемо закінчити оці там, чи кинули там автомобілі і так далі. Тому і ці закони покликані, щоб вирішити нарешті цю ситуацію. Я зрозумів. Ну, Олександр, ми дуже вдячні вам за те, що приїхали. Раді були бачити, поспілкуватися. Дуже дякую. Так, у нас був Олександр Чернявський, автоєвросила. Так, друзі, ми йдемо далі. Побачимося з вами у нашому прямому ефірі за коротку паузу. Більше цікавих новин, більше епатажних інтернет-трендів та найбільше класного настрою у нас на Фейсбуці, Інстаграмі, Телеграмі та Ютуб-каналі. Підписуйтесь. Але щоб нічого з того, що сказав Макс, не пропустити, тисніть на дзвіночок. We'll be right back.